Потім проведення досудового розслідування та розгляді кримінального дійства. Перша перша інстанція розглядає кримінальне провадження 1 березня 2016 року. Продовжується строк тримання у складі ув'язнення до 30 квітня 2016 року. Проте, встановивши вирок 1 квітня 2016 року, вказаний відповідний захід суд залишив без зміни за набрання строком законної сили, що відповідає вимогам пункту 1 частини 4 статті 384 кримінального процесуального кодексу. Враховуючи, що апеляційний розгляд кримінального провадження щодо повернення, яке обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, яке відповідно до статті 19 кримінального кодексу України відноситься до категорії тяжкий злочин, не закінчений, у зв'язку з чим питання про зміну повернення заключного заходу, є передчасним. Керуючись частиною номер 24 статті кримінального процесуального кодексу. Уроди! Гайба! Гайба! Падаль!